реформа суддівської гілки влади, яку ми сьогодні розпочали, дієва реформа, кардинальна реформа, революційна реформа, це буде найбільшим надбанням цієї Ради на даний момент. Тому що попри всі критику, попри всі зойки, які були в сесійній залі, ми почали дійсну реформу суддівської гілки влади, що не було зроблено жодним чином за 25 останніх років. Рівень довіри до суддів не перевищує 5%. Запит у суспільстві страшенний. Бачимо схвальні відгуки послів Америки, США і Великобританії. І це надпотужний сигнал для бізнесу. Тому що бізнес і іноземні інвестори завжди говорили, ну, ми не будемо інвестувати в Україну і не можемо, тому що ми вважаємо, що інвестиції не захищені, тому що в ваших судах тотальна корупція.